Бажаю міцного, ребята. Мадяр на зв'язку. 19 лютого, неділя. Після 16-ї. Сьогодні пробаки оголосили санітарний день. Ну, як оголосили? Рідно їх чинком виглядає. До вчорашній день за ніч була така кількість штурмових дій. Розуміло, діло невдалих, що накопичилося у них трохи, 200-300. Та вони їх сьогодні цілий день таскають. Взагалі їм сьогодні не до штурмів. От, лише евакуацією займаються. А ми їх трошки підкошмарюємо вдогоночку всіми маючимися у нас засобами. Але сьогодні Бахмут, попри це, під щільним вогнем артилерії і мінометів. Бо треба хробаків прикривати, десь вони ті БК свої колупають. От. Оперативка коротенько. День з невисокою концентрацією стрілкових боїв. Ще раз повторюся, ніч була досить інтенсивна. Стосувалося це західно-південної околиці Бахмута, район Літочка, і північної околиці Бахмута. Східна околиця спокійно, фланги без особливого успіху хробаків, не без особливого, без будь-якого успіху. Територіального успіху ворожі сили не мали. Тож Бахмут сьогодні такий на лайтах провів день. Це не значить, що ніч буде спокійною. Побачимо. Готуємося інтенсивно до зустрічі темряви. А наразі таке во. Щось там прочитав. Що китайці розглядають можливість постачання російській армії озброєння. Ну, так собі новина. Бо, мабуть, китайці можуть, але то такий сигнал, який я розглядаю на позитиві. Це значить, що не вистачає їм того власного БК, воно в них не в достатній кількості. А зараз можна собі дозволити навіть вечірній променад центром пустого Бахмуту. Трошки накуреного від приходів сьогодні. Але навіть сфоткатися до Літочка хробакам дійти не вдалося. І найближчим часом зробимо все, щоб не вдалося. Нагадаю ще раз, Літочок знаходиться на околиці міста, на самому краєчку, на в'їзді, хто знає Бахмут. Це для нас такий символ, але територіально принципової позиції має хіба те, що стоїть на дорозі, котра зараз і так не є проїзною. Константинівка, Бахмут, прямо на в'їзді у місто з західно-південної сторони. Якраз там зараз зосереджені найбільш запекліші, відбувалися найбільш запекліші стрілкові бої, бо супротивник концентрував там свої сили для того, щоб підійти в притул і оголосити, що він там контролює Бахмут. Ось не так. Українські прапори у центрі Бахмута. Достатня кількість воїнів ЗСУ, сил, засобів для того, щоб утримувати цю живу фортецю. До речі, БК снарядів артилерійських могло би бути трохи більше. Ми б тоді трохи менше патрулювали, а трохи більше випалювали би хробаків. Не жаліюся, так, примхи літунів озвучував. Не примхи, а хотілки. То війна по центру. Купи купені. Нагадали нам місто Добротне. О. Пішло. Триматиму в курсі. Вважаю цей недільний вечір. Вважаю, доповідаю максимально таким збалансованим і спокійним з точки зору
стрілкових боїв, що найбільш для нас чутливі. Все інше витримаємо. Надяв завжди на зв'язку.